нашому проєкті на телеканалі «Лтава». З вами я, Анастасія Яковенко, і сьогодні ми проведемо перше інтерв'ю. В нашій студії сидить відомий письменник, по мотивам книг яких знято безліч фільмів – Стівен Кінг. Тож, перше питання від наших телеглядачів буде таким. Що надихає вас писати саме у цьому жанрі, адже він є надзвичайно складний? Надихає мене. Дуже важко було, мабуть, знайти відповідь на це питання, але все ж це мої сни. Вони дуже красочні, скажімо так. І здебільшого по них самих можна знімати, але після деякої обробки, скажімо так, народжується книга. Здебільшого. Добре. У вас є безліч книг, вони всі є відомими, наприклад, як «Цвинтар домашніх тварин», але все ж, яка книга є вашою улюбленою? Моєю улюбленою книгою якраз є воно, Стівена Кінга, як здебільшого в фільмах його так описують, і «Яснобачачі», де розповідається про маленького хлопчика з надзвичайними здібностями. Над чим зараз ви працюєте? Де ви берете натхнення? Та, можливо, щось для своєї книги ви візьмете з нашої України? Можливо, навіть візьму. Але що я зараз, над чим я зараз працюю, я цього вам казати не буду. Скажу лише, що це не менш вражаючий твір. І, я думаю, мої читачі будуть задоволені. Тож, дякуємо вам. На цьому наше інтерв'ю на сьогодні завершено. Наступну передачу ви зможете подивитися вже завтра о цій самій годині. Здравствуйте! В ефірі передача «Окна» і я її ведучий Гайдученко Андрій. І так, знайомтесь, в нашій студії Яковенко Анастасія, медсестра, которая только что прибыла из АТО прямо из горячей точки. Итак, Анастасія, не боїтесь ли ви за свою жизнь, спасаючи жизнь остальным? Звичайно, це є дуже страшним, але після того, як ти проходиш всі блокпости, ти розумієш, що ти потрібен там, щоб врятувати життя тим, кого це потребує. Адже вони, ці солдати, вони захищають нас і бережуть наше життя за нас. Дякую, Анастасія. І наступне моє питання. Як ви відноситеся до нинішньої ситуації в Україні? Нинішня ситуація, на жаль, є дуже поганою, тим більше, оскільки наближається зима, а зима – це завжди холода. Нашим бійцям потрібна допомога, і кожен небайдужий може в цьому сприяти. Я вважаю, що ця ситуація має залежати від кожного з нас. Дякую, Анастасія. І наступне моє питання буде дещо незвичайним, тому що більшість із людей, яким я задаю це питання, не хочуть на нього відповідати. Отож, Анастасія, як багато життів вам вдалося врятувати? Оскільки я вже не перший день знаходжусь на фронті, то життів, звичайно, я бачила багато смертей, можна сказати так, але і багато людей ми врятували разом з нашою командою волонтерів. Це, звичайно, кількістю цих солдат ми не можемо передати, оскільки буває різною тяжкістю поранення. Та все ж, завдяки нашій спільній меті, ми робимо добро і допомагаємо їх. Багатьох бійців ми вже врятували. Дякую, Анастасія. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. До зустрічі наступного тижня. Привіт, пані та панове. І сьогодні у нас в гостях... Так, ви його знаєте, це єдиний і неповторний Емінем. Отже, скажіть, як це бути найкращим хіп-хоп-поетом сучасності? Ну, ви дещо перебільшуєте. Але коли я був маленьким хлопчиком, то, не знаю, єдине, що мене цікавило в цьому житті, це музика і поезія. Але у мене не було коштів на покупку дисків, і я тоді страдав дещо клептоманією і виносив диски з магазину. Ну, у мене була така кофта і кенгурушка, я в неї хавав диски, потягував і носив їх додому. І коли люди, яких я тоді слухав, коли я був хлопчиком, тепер мені жмуть руку і кажуть, що ти один із великих. Ну. А у вас були проблеми з поліцією? Ні.
Не було. Добре. Скажіть, отже, саме так ви дійшли до цього? За допомогою своєї клептоманії? Крадучи диски? Ні, я дуже довго займався, я аналізував тексти тих, кого я слухав, аналізував музику, дуже багато читав і питався зрозуміти, як це все працює. І кожен день я писав по декілька строк і от до цього я дійшов. Ви в мене спрашуєте, а не я у вас. Отже, розкажіть про ваші плани на майбутнє. Я досягнув майже всього, що я хотів. Єдине, що залишилось, це залишитися гарним батьком, якого в мене не було в дитинстві, і допомагати молодим талантам. Як мені колись допомогли, так само я хочу допомагати іншим. Це все. Прекрасні плани. Спасибі. Дякую. Доброго вечора, телеглядачі. Зараз екстрений випуск новин. Як ви пам'ятаєте, 2 роки тому шатл, який летів до Марсу, загубив одного із членів експедиції. Але він знайшовся. Тому привітаємо в студії... Марк Волт. Марк Волт. Як сталося, що ви 1,5 року жили на самоті? Почнемо з того, як ви це сказали. Шатл загубив член свого екіпажу. Буває, так ви розумієте. Сталося це так. В ході нашої експедиції на Марсу, серед вимушених обставин, ми у надзвичайному разі повинні були залишити планету. Але тоді, коли ми йшли до шатлу, мене, наслідок моєї надзвичайної аури, відбило від групи осколком антени з нашого дому. Експедиція загубила мене і не змогла знайти внаслідок піщаної бурі. І якби вони не злетіли, то залишилися самі там назавжди. І тому мій капітан Еліс вирішила залишити мене там, і я її цілком розумію. А що допомагало вам жити весь цей час в самоті? Надія? Ще з самого початку мене взяли експедиції за допомогою моєї винахідливості і відчуття гумору. Воно не таке... Але воно мені допомогло. Зачекайте, допомогло мені не це. Я б не вижив без скотчу. Я. Розумієте, на 149-ту марсіанську добу в мене сталася розгерметизація будівлі. І угадайте, чим її заклеїв? Не знаю. Степла? Добре. Чи покінчили ви з експедиціями? Бажаєте ще раз злітати до Марсу? Безумовно, ні. Добре. В студії був я, Руслан Кондрачук, і Майк... Уолт. Так. До побачення.